Бажаю міцного. Мадяр на зв'язку. Ви на каналі Мадяр, і це єдине джерело комунікації підрозділу «Птахи Мадяра» з вами, українці. Мій блог не для аеророзвідки. Мій блог про аеророзвідку. Для того, щоб, ділячись своїми знаннями, досвідом, мотивувати більшу кількість як військовослужбовців, так і цивільних, інформуючи про стан поточний, про події, що відбуваються, що нас оточує, як ми живемо, воюємо, так і інше. Кажуть ще про підняття духу нації. Я на це не претендую, але раз уж так склалося, що стільки уваги прикуто до моєї персони та до нашого підрозділу, тішуся тим, що можу бути корисним альтернативно по різним напрямкам, що стосуються війни. Понад 4 тисячі повідомлень написали під двома останніми постами у Фейсбуці та Телеграмі, де я звернувся з проханням задати питання, на котрі ви б хотіли отримати відповіді. Частина з котрих, зрозуміло, не питання, але є і багато питань. Мені навіть їх трохи повиписували добрі мої воїни, щоб я міг, не пропустив щось з них важливе та позадавав їх, вірніше, повідповідав на ті питання по ходу цієї поточної доповіді. Відбувається вона сьогодні, 7 березня, друга половина дня. І розповім поблочно про ті основні питання, котрі всіх турбують і останнім часом генеряться під різним ракурсом, соусом, таке інше. Перш за все звернусь до тих, хто постійно, не буду образливих слів приймати, хто акцентує увагу на тому, що мадяра є дуже багато всюди, і це я занадто. Доповідаю з голоса. Перед тим, як робити такого роду заяви, будь ласка, проаналізуйте мій контент. А якщо вам ліньки то робити, то перевірте те, що я зараз скажу. Мадяр присутній у вашому житті один раз в день, одноразовим постом на офіційному каналі «Мадяр», що дублюється також на сторінці Facebook. Не пам'ятаю, коли я робив два пости в день. Це займає в моєму військовому житті приблизно 15 хвилин, бо я зазвичай не пишу дублів, не доповідаю по сценаріям, не готуюся, а достатньо в мене є можливості і всього іншого для того, щоб доповідати з голосу на люту, як то кажуть. То не сильно переймайтеся моєю особливою присутністю. Що стосується засобів масової інформації, також прошу звернути увагу. Останній мій репортаж з журналістами відбувся 25 січня. То був канал «Блискавка». Після того я оголосив, вибачився перед журналістами, попросив більше не турбувати і всю комунікацію перевести через канал «Мадяра». Понад 40 днів жоден журналіст не мав стверджуваної відповіді на запит про спілкування, незалежності від важливості ресурсу, його географії і таке інше. Це легко перевіряємо інформація. Те, що матеріал виявляється комусь цікавим і потрібним, його ріжуть і розміщають на різних каналах, показують телевізором і таке інше, ну то це ж не моя проблема. Це скоріше за те, що або відсутня альтернативна інформація, або цікаво послухати той погляд, який має місце очима командира окремого спецпідрозділу аеророзвідки. Значення котрої аеророзвідки як явище на війні нарешті стало дуже суттєвим і важливим, що є легалізованим в рамках наказу головнокомандуючого про створення декотрої кількості окремих ударних рот безпілотних авіаційних комплексів. Одну з котрих я очолив
і на сьогоднішній день формую її в умовах виконання нових бойових завдань. Тому йдемо по розділам про птахів Мадяра. Птахи Мадяра 2 березня, як ви знаєте, отримали нове бойове розпорядження, після чого прибули у нове гаряче місце бойових дій, де за декілька днів розмістилися, провели рекогнісувальні дії і приступили до виконання бойових завдань без зупинки, без відпусток, без відводів, без ротації, без доукомплектації, таке інше. В процесі зараз ми на новому місці, звісно, допоки буде можливість втримувати ту інформацію, де ми знаходимося, ми будемо цим користатися, бо це дозволяє нам зараз робити певні операції без підсвіту місця нашого розміщення. І як довше так буде відбуватися, так краще для інтересів Збройних сил. Тим часом паралельно відбувається відбір бійців до комплектації новоствореної роти. Одне з запитань, котре я читав, який стан справ, скільки народу зібрали, доповідаю з голоса. З 2000 анкет, ми зупинили збір, прийом анкет на 2000, ми відібрали 100 претендентів. Першій половині з них, 50, ми дали зелене світло, і зараз вони проходять процес оформлення, і навіть вже перші два бійця прибули до нас у розположення і оформлюються, і приступлять до виконання бойових завдань разом з іншою командою. Враховуючи таку велику кількість охочих, ми вимушені були відмовити всім тим, у кого немає відповідного досвіду прийняття участі у перших бойових діях, друге – у практичних знаннях використання БПЛА. Це зрозуміло, бо втрачати час на навчання чи адаптувати вже практикуючих пілотів – це, як кажуть в Одесі, дві великих різниці, і того ми вибрали перше. Брати з практикуючих, навіть так у нас сталося, що маємо дві трійки готових екіпажів, котрі от уже сформовані як екіпажі, прямо трійками до нас перейшли. Є, знову ж таки, приклади братів, є приклади батька і сина, але це у нас і в основному складі широко представлено. Тому це для нас не є новина, і навпаки тішить та згуртованість людей, котрі з родин виділяють більше, ніж одного представника в участі у цій війні. До речі, багато хто цікавилось, доповідаю знову ж таки. Три члени моєї родини паралельно зі мною несуть службу у Збройних силах України. Причому не всі вони чоловічої статі. Називати їх імена я зрозумілих причин не буду, достатньо того, що я один публічний, але вважаю, що моя родина необхідну квоту прийняття участі у війні виконала на 100%. Де закликаю, знову ж таки, із питань, котрі задають, як я ставлюся до тих, хто не хоче йти на війну, закликаю всіх не облишати факт того, що відбувається, факт тої війни, не облишати поза своєю увагою і по можливості долучатися до навчання, готуватися до мобілізації, бо війна буде довга і, очевидно, торкнеться кожного. Не треба. Треба розвіяти ті міфи стосовно того, що вас там в окопи кинуть. Треба йти вчитися, треба проходити злагодження, треба проходити обов'язково татмет, щоб розуміти, як і себе, і оточуючих врятувати. І таке інше, але зараз не про це, лекцію про це читати не буду. Єдине, що, знову ж таки, відповідаючи на одне з запитань, а як так виходить, що когось беруть в розвідку, когось не беруть, зараз, сьогодні у вас є шанс. Бо от таких, у вас є шанс піти в армію по профілю, воювати по вашому профілю. Якщо ти маєш досвід пілотування БПЛА, маєш за плечима школу навчання, може навіть маєш практичне виконання бойових завдань, чи знаходився навіть десь на секторах підготовки, але практикував польоти. Сьогодні ЗСУ
широко набирає практикуючих пілотів, бо така рота, спецрота БПЛА, як у нас, у птахів Мадяра, створена практично при кожній військовій бригаді. І всі вони потребують спеціалістів, котрі зможуть злагодитися і приступити до виконання бойових завдань. Крім того, вирішення питання з утворенням таких рот нарешті централізує можливість поставлення відповідних засобів. Бо раніше не зрозуміло було, кому дрони дістаються, не було профілю аеророзвідників. Ми до недавнього часу, як в ТРО почали, ми так і були стрільцями, кулеметниками, ким завгодно. Навіть водій лазні у нас був у складі по ВОСу і по книжці, але не аеророзвідник. Тепер ці новостворені роти виключно з новими штатними посадами, з правильним розподілем і делегуванням повноважень згідно штатної структури. 8 бригад, лише 8 бригад зараз одночасово формує і набирає Нацгвардія. Це повноцінний підрозділ ЗСУ, не треба його вирізняти, як якесь народне тіло. Це хлопці, котрі поряд з нами воюють в самих важких умовах і з честю захищають незалежність і територіальну цілісність України. Окрім НГУ, ще раз повторюся, практично більшість військових бригад формує роти, спеціальні роти БПЛА. Цікавтеся, долучайтеся і таким чином ставайте учасниками війська задля досягнення нашої єдиної на даний момент цілі, котра повинна об'єднувати всіх нас навколо. Це перемога над лютим ворогом. Ідімо далі. Про птахів Мадяра розказав. Так, давайте розкажу про минуле. Багато питань про минуле задають. Послухайте мене уважно. 30 років своїх піввіку життя я займаюся підприємницькою діяльністю. Я виходив з міста Ужгород, таке маленьке 100-тисячне місто на західній частині України, де свою діяльність я починав ще в 90-ті, починав як всі інші, хто жив в прикордонних містах. Ринки, торгівля, таке інше. Потім було перше виробництво. Після першого виробництва прийшов бум на будівництво. Я зайнявся будівництвом, девелопментом. Побудував багато гарних об'єктів у своєму рідному місті, нікуди не виїжджав з нього. Зрозуміло, обріз компаніями, обріз людьми. Побудував перший, єдиний в Ужгороді епіцентр. Побудував разом з Київгорстроєм першу 16-поверхівку в Ужгороді, побудував торгові центри, таке інше, і вважав себе, в принципі, якісно склавшимся бізнесменом, маючи дві економічні освіти, вміючи рахувати кошти і влаштовувати відносини з навколишнім світом. Народив синів, посадив не одне дерево і побудував не одну хату. У 2009 році стався будівельний світова криза, котра на будівельно-девелоперському напрямку мала чи не найбільший вплив. Тоді впала галузь, а не окремі бізнес-проекти. І всі зусилля були помножені на ноль, на багато років відклавши бізнес у напрямок виживання, а не процвітання. Будучи завжди людиною активною, неспроможною сидіти жодної хвилини на місці, я єдиний шлях, котрий в 2010 році побачив, це спробувати себе у політиці. На той момент варіантів з молодих сил було небагато. Був Тигибко, котрий тоді ще не вирішив для себе, чи йде він політику, чи ні. І був Яценюк з його проєктом «Фронт змін». Так, я ініціативно в 2010 році подав свою заявку і в результаті очолив Закарпатську організацію фронту змін, котру побудував з нуля і провів з нею незабутні 1,5-2 роки через президентські вибори, невдалі для Яценюка, але з гарною школою, через всі ті політичні конкуренції, чвари і особливості, котрих не зустрічав у звичайному бізнесі. Навіть тоді став депутатом обласної ради, очолив фракцію фронту, після чого переїхав до Києва.
бо бізнес в Ужгороді не вбачався як можливий до відновлення. Переїхавши в Київ, я зрозумів, що політична кар'єра мені стала, м'яко кажучи, неприйнятною ні географічно, ні ідеологічно, по тому, що відбувалося в Закарпатській раді того періоду, там, де царювали Балоги, відомий вам закарпатський клан. Тому через рік чи півтора я склав себе повноваження і поклав на це все, вибачте, з прибором. Я зараз неофіційно до вас говорю, завжди нагадую, це приватний блог, говорю, як вважаю за доцільне. І поїхав в Київ. В Києві за нетривалий час купу напрямків випробував. Працював на біржі директором нетривалий час. Потім потрапив до напівприватної компанії «Хіб», в котрій виявилося, займалася вона зернотрейдом, але виявилася нечистоплотною на руку. Того свого часу я з неї покинув посаду якогось там директора, виконавчого чи якого, чи комерційного. І на той момент почав створювати власну зернотрейдерську компанію, бо здобув відповідні знання попереднього нетривалого періоду і зрозумів, що це є досить цікавий напрямок. Побудувавши компанію буквально за рік, почали інтенсивно експортувати зернову продукцію за кордони України. В 2013 році на запрошення Міністерства аграрної політики режиму Януковича був запрошений зі своєю командою для виконання підписаного в той час україно-китайського контракту на поставку зернової продукції. Зайшов на позицію заступника новоствореної корпорації ДПЗКУ. 8 місяців команда, я і мої 150 чоловік з моєго приватного трейдерського бізнесу займалися запуском китайського контракту. Ніяких 1.5 мільярда корпорація не отримувала. Не зволожуйтеся, чорнороті. Ви розберіться в питанні, а потім базарте. 100 мільйонів доларів виділяється, звичайно, зернотрейдерській компанії, котра має в планах експортувати декілька мільйонів тонн зерна в рік. Тому гроші режим Януковича під китайський контракт затяг. І це не є откровення, це загальновідомий факт. Для того, щоб закрити дірку у бюджеті. На наступний день після приходу грошей весь кредит, 85% кредиту були розміщені в державному Ексімбанку під онкольні облігації. Ті гроші дісталися бюджету, і він під Новий рік закрив свої дірки, котрі у нього були. Це була політика Азарова. 7,5-8 місяців ми пропрацювали в ДПЗКУ, потім стався Майдан. За іронією долі, корпорація, в результаті того, що все у нас, як виявляється, в державі по квотному принципу дерибаниться, дісталося нікому іншому, як таке було собі політичне об'єднання «Свобода». Їм дісталося, якщо не помиляюсь, Міністерство екології, Міністерство АПК і квота генпрокурора. Махніцький був такий злодій з великої дороги. Але не про нього мова. Як тільки пан Швайка, так було прізвище адвоката з Харкова, котрий по якимось критеріям став міністром АПК, зайшов у будівлі державної госкорпорації і оголосив свої правила гри, я піднявся, за мною піднялося на той момент уже 300, а не 150 чоловік моєї компанії, і ми повернулися назад у зернотрейдерську компанію, котра відома на ринку під назвою Granum. Granum Invest і Granum Trade. В тих компаніях, займаючись зернотрейдом, паралельно я займався керуванням української частини, створеного на той момент, знову ж таки, режимом Януковича створеної, Україно-Китайської ділової ради, що передбачало представлення бізнес-інтересів українських бізнесменів у Китаї. Тому більшу частину свого часу я проводив не в Україні, а в Китаї, знаходячись там в постійному представництві, займаючись питаннями врегулювання бізнесу, паралельно займаючись торгівлею зерневою продукцією. В 16-му році, це відбувалося до 2016 року, в 16-му році вже не було на горизонті ні «Свободи», ні когось іншого. Там вже блок Юлії Тимошенко керував, по-моєму, корпорацією. І всі послідуючі його представники, гендиректора і таке інше закінчували два варіанти. Або тікали, або сідали. А потім їх там витягали і таке інше. Знову ж таки, не маю на меті зараз окремих розслідувань.
Але в 16-му році я пережив серйозний рейдерський накат на той момент представників влади. Конкретно тих рейдерів з них, котрі зараз ховаються за ізраїльськими паспортами. Котрі зробили, виловили нас, загнали нас в угол і зробили мої трейдерські компанії пропозицію, від котрої я не мав права відмовитися. Залишити собі 10%, 90% компанії віддати представникам рейдерів. За це мені гарантувалося, що я виведу свої кошти і буду працювати на дядю. Такий варіант, зрозуміло, мене не задовольнив. Я прийняв серйозну з цього приводу опозиційну політику, що призвело до того, що рейдери відсмоктали, але бізнес ми втратили. Бо в трейдерському бізнесі нам створили умови, які унеможливили відвантаження зернової продукції тривалий час. Кожен трейдер знає, що якщо ти декілька місяців не відвантажуєш по контрактам, тобі відправляють дефолти, і після того ти стаєш не спроможним чи не цікавим, не прийнятним для виконання серйозних зернових контрактів для іноземців. Таким чином, у 2016 році моя кар'єра зернотрейда була закінчена завдяки владі на той момент, котра збирала під себе всі бізнеса. Якщо за часів Януковича ми платили десятину, і не тому, що ми були згодні з цим, а тому, що жодна тонна зерна не виїжджала без хлібінспекції, без поборів в портах, без поборів за знезараження та оплату різних послуг, за які я зараз не буду поглиблюватися. Це просто було вкладене в тариф. То при наступній владі нам просто робили непристойні пропозиції, або домовляйтеся, або ви будете знищені. Пережили ми той період, але з 16-го року, перенесши досить серйозні проблеми зі здоров'ям, понад 9 місяців моя родина боролася за моє життя, і повірте мені, я знаю, як виглядає труба з тої сторони світу у переході життя до іншого стану. За що я вдячний дуже своїй родині, особливо своїй дружині, яка, не відходячи від мене, вихажувала мене за кордоном для того, щоб рятувати життя. Я повернувся і зайнявся виключно інвестиційною діяльністю. Бізнес як таковий, переоцінилися всі цінності. Мене перестав цікавити. В результаті інвестиційної діяльності я знову ж таки повернувся до Закарпаття, де мав ряд не зовсім вдалих інвестпроєктів, бо не з тими людьми зв'язався, з якими доцільно було звертатися. Всі інші проєкти виробничого характеру, торгового і таке інше, працювали, в декотрій мірі і зараз працюють під суттєвим плином початку війни і переорієнтацію нас і мене, зокрема, на інші пріоритети. Того, коли ви захочете щось там понаходити, що я там щось вкрав з 1,5 мільярда, чи комусь щось кудись не туди, ще раз доповідаю, жодного дня я не знаходився під слідством, не перебував у розшуку, не покидав Україну, нікуди не ховався. А ті, хто робили біди, то вони відповідним чином зараз і несуть відповідальність, навіть коли вони просто багаторічно ховаються за кордоном. Да, представники Свободи, Янучарів і всі інші. Філіпок, до прикладу. Привіт тобі, Іфак. Тому давайте, не шукати гівно там, де його нема. Це саме про ужгородські зруйновані музеї, ресторани, готелі і таке інше. Ні хвилини не стидаюся за будь-який зроблений мій вчинок. Якби можна було відмотати назад, то єдине би, що зробив, то з деякою кількістю підарасів просто би розминувся на дорозі життя для того, щоб ті лінії не мали розвитку. Але ж то звичайні справи у кожного з них є. Державу не зраджував, бюджет не пілив, завжди боровся і боротимуся з несправедливістю. Живу правильно і вам того раджу. Ходім далі. Про політику. Дуже багато питань про політику. Доповідаю, коли у нас там вибори наступні? Восени? Ну, теж небагато часу залишилося, щоб мадяр обісрався. А щоб не обісрався, ще раз вам доповідаю. Політика, як явище, не цікавить. Зовсім інші плани у мене. Мистецького характеру, сімейного характеру і, може, суспільного характеру. Але не пов'язані з політикою. Момент, коли ми доживемо
переможемо і займемося кожний своєму у мирному житті. Того ще раз, незалежності від обставин, що складаються, чихось думок, застережень, чи ще якихось поглядів, не побачите ви прізвище Бровді Роберт, мого прізвища, не мадяр, а мого прізвища, не побачите в жодному списку політичних сил, що зараз почнуть їбашити одне одне на виборах, чи, як там кажуть, перед виборчій кампанії, збираючи навколо себе всіх, хто трендово мав би до них заходити. Пам'ятаємо вибори минулого скликання, чи позаминулого, коли там комбат на комбаті, комбатом поганяв, бо це було модно. Без секунди у адресу цих комбатів укорів. Їм запропонували, вони повелися. Що з того мають? Ну, щось мають. Чи багато вони зробили для суспільства, чи зберегли своє обличчя? Нехай кожен сам дивиться. Не цікавить політика? Не збираюся. Заспокойтеся, видихайте. Я розповідаю про поточний стан на війні з двох причин. Дуже сильно переоцінилася вартість і тривалість нашого життя під час цієї поточної війни. І хочеться якнайбільше лишити за собою досвіду, прикладів та інформації про те, що відбувається. Це є перше. Друге. Про досвід сказав і злетіло. А нарізати не буду. До речі, останнє відео, там багато хто коментував, на мадяра не схоже, з 5 шматків, 2 хвилини. Так, ви спостережливий народ. Знаєте чому? Ну, бо то повідомлення про наш перевід трохи для нас носило емоційне підґрунтя. І, може, ми і не дуже з тим згодні були, то записав там хвилин 10 різного тексту. Потім сів, переслухав, зрозумів, що роблю помилку, і вирізав все зайве, і дав вам, по суті, ту інформацію, котру повинен давати військовослужбовець, і має право це робити, не задаючи шкоди іншим військовослужбовцям, це ситуації в цілому. Того так, це є витримка з того внутрішнього висеру, вибачте, котрий в той момент емоційно нахлинув про необхідність облишувати виконання задань. Це швидко відійшло, я ще раз хочу доповісти, те, що зараз роблять хлопці в Бахмуті, кожен з них герой, кожен з них відчайдушний, сміливий і гідний поваги воїн. І не залишили ми місто Бахмут без очей. Коло нас працювали, у кожного підрозділу були свої розвідки. І на наше місце зайшли хлопці за розвідкою і засобами. Звідки я це все знаю? Та бо ми їм допомагаємо. Ми в багатьох речах передаємо свої навички всім новоприбулим. Навіть від'їхавши зараз від позиції в зовсім інші місця бойових дій, ми передаємо все рівно всі необхідні дані для пересування новоприбулих, для закріплення їх, для забезпечення розумних позицій для роботи, для особливості застосування тих чи інших засобів, для підсилення, для екранування. Не буду вам зараз наливати. Кожен в своєму городі знається краще, і коли ту дачу, вибачаюсь, продає, то розповідає, що от на цій ділянці тут можна суницю садити, а там краще бараболю. І навпаки. Якщо він цього не робить, то він обманює трохи потенційного купця. Дуже метафоричне зараз порівняння, але у військовому братстві ми не скриваємо одне від одного інформацію, ділимося нею щедро, бо розуміємо, що це допомагає зберегти життя та покращити ефективність. В Бахмуті сьогодні працюють хлопці, котрі забезпечують аеророзвідку в необхідному об'ємі. На додаток, ми пам'ятаємо, що ми з вами зібрали купу коштів, 30 мільйонів гривень, що дозволяє нам купити 265 замість 80 запланованих дронів, з котрих 189 відразу в момент приходу тих дронів і проведення ними анонімізацію будуть розподілені між підрозділами, котрі в той момент будуть боронити Бахмут. І це суттєво їх підкріпить засобами. Отож, довіряйте офіційним джерелам інформації, що зараз дається вам з Бахмуту, не видумовуйте різні
свої висновки і не дослухатися до різних ворожих ІПСО, котрі дуже би воліли, щоб народ український, м'яко кажучи, хитнувся від того, що нам довелося віддати Бахмут. Сам особисто коментувати про Бахмут нічого не маю права, до сих пір маю всю оперативну ситуацію, що й дозволяє мені згрубше казати вам стосовно наших стійких і зважених кроків на обороні цього рубежа, але не даватися в подробиці, бо за моєю спиною от не центральні вулиці Бахмута, а зовсім інші, не маючи відношення навіть до... Коротше, не в Бахмуті, то й не баламуть воду і не розповідай. А ви вірте воїнам ЗСУ і вірте в їх сили, і вірте в правоту нашого діла. Ми рухаємося разом до перемоги. Так, про шлях на війні. Окей. 7 лютого завершив оформлення, знаючи, що війна не безворотня. 24-го відправляв родину в Ужгород, 25-го був мобілізований в ТРО. Не з першого разу. В той, котрий мобілізувався на Оболонському ТРО, вийшов пузатий полковник, сказав: ти де прописаний? Кажу: в Ужгороді, хоча 15 років живу в Києві. Каже: ну та й пиздуй в Ужгород, там будеш мобілізуватися. Після чого був відразу посланий, поїхав до себе в лісники, де мешкав. В лісниках в той час не було ще ТРО сформовано. Попав на Лаврську, котру потім називали Лаврським котлом, бо там був офіс Петра Порошенка. Ніякого відношення ми особисто, воїни, до того явища не мали. Через тиждень, 26-го, у нас вже були автомати і амуніція, до речі, котру він нам забезпечив. Це єдина співпраця була. Після чого ми відбули на виконання бойових завдань на охорону стратегічних об'єктів. Я своє на дахах вітряних, лютневих, у очікуванні ворожого десанту на стратегічних об'єктах відсидів сповна, поки 13 квітня наш підрозділ не отримав завдання вибути на Миколаївсько-Херсонський напрямок, де ми провели наступні 217 днів. Момент, коли наш батальйон втомився і пішов на відповідну ротацію, ми подали подання для переведення нас в другі організми, для того, щоб залишитися безпосередньо на лінії фронту, де і пробули до дня звільнення Херсону. І разом з усіма бійцями зайшли в перший день, перший ранок зайшли в Херсон. Через три дня, 15 листопада, ми вже знаходилися в Бахмуті, де провели 110 незабутніх днів і ночей. За той час, коли кажуть, а чого, тут знову ж таки питання, чого Мадьвара відвели, других не відвели. Мені важко цивільним пояснити, це розуміють військові. Не існує такого терміну перебування на одних позиціях у жодного організму. За ті 110 днів, що ми перебули на Бахмуті, перебували, на пальцях одної руки я можу скласти ті військові підрозділи, котрі залишалися там такий тривалий проміжок часу. То є специфіка ведення війни, є поняття уходу на відновлення, на ротацію і таке інше, котре передбачає постійний рух військових підрозділів. І коли уходять відні, одні, це значить, що другі на їх місце заходять. Спочатку заходять, потім ці відходять, відновлюються, відпочивають і знову повертаються. І не обов'язково на той самий напрямок. Багато прикладів можу навести. Не хочу зараз зайвого наговорити, але це звичайна практика. Єдиний феномен уваги на цьому питанні склався на тому, що канал Мадяра є медійним, всі типу дивляться, ага, Мадяр пішов, значить є біда, і починають свої, вибачаюся, весняні хандри. Вже в шосте за цю зиму. Це недолік. Але Мадяр пішов, все, і починають різні теорії змови, зради і таке інше. Повірте мені, командування приймає балансовані рішення по зміні одних військових на інших. І встояти на одних позиціях там 4 місяці, ну, м'яко кажучи, дуже складно. Того відбулося планове заміщення, і відповідна кількість воїнів наразі боронять ту живу фортецю Бахмут. Достатньо про ту тему. Наступне, про Луценка.
Багато питань. Доповідаю. З паном Луценком нас життя звело. У 2022 році у 206-му батальйоні ТРО, де він так само, як і я, прийшов служити. Не в нашій роті, того весь попередній період часу ми з ним не зустрічалися. Ми були в другій роті, він був в якійсь іншій роті, навіть номер не назву. Але це знають його побратими і він про ті роти. Вперше ми зустрілися влітку 2022 року на позиціях, на котрих він справді, як звичайний солдат, не знаю, яке у нього там звання було, старшого лейтенанта, по-моєму, приймав участь в своїй роті виконання покладених на них бойових завдань на певній відстані від нас. Момент виходу 206-го батальйону, всі ми опинилися в іншому батальйоні з номером 251. І були направлені. 251-й батальйон базувався по нинішній день у славному місті Герої Канів для цілю підготовки і виходу їх на бойові дії, так як робить десятки інших ТРО батальйонів. Ми, знову ж таки, з урахуванням неможливості неперебування на лінії фронту, домоглися отримання відповідного бойового розпорядження і прямо з Херсону попрямували на Бахмут. Саме там до нас, до складу птахів Мадяра, представником 251-го батальйону, Канівського батальйону ТРО, долучився на той момент старший лейтенант Луценко, той, котрий Юрій Віталійович. Пропрацювавши з нами близько 4 місяців, характеризував себе як дуже виконавчий, сумлінний воїн на позиції звичайного солдата, незалежності від того, що він отримав капітанське, як це називається, не посаду, а капітанське звання. Щоденно виходив, тому є безліч прикладів і підтверджень, виходив на виконання бойових завдань в рамках екіпажу, в котрому у нього був свій безпосередній командир, і виконував їх з відповідною завзяттям та ефективністю. Момент, коли нас сформували у окрему ударну роту БПЛА, відповідним наказом був направлений до ТРО, про що він відповідним чином відзвітував. Я з цього приводу ні додати щось не можу, ні заперечувати, що він справді з нами був, органічно влився до колективу і виконував всі покладені на нього завдання. Про Луценко це все. Не бачу, щоб це саме. Питання. Чи потребує ваш підрозділ забезпечення? Ні, без окремих звернень, ні. Як ви думаєте, Мадяр, що нужно делать з тими людьми після війни, які підтримують Росію? Як боротися з ними? Правоохоронні органи мають сепаратизувати їх. І, мабуть, на загальнодержавному рівні має бути щось прийняте таке, що зможе відповідним чином покарати. Чи карати? Так, карати в будь-якому випадку, бо інакшого шляху у нас немає. Поки останній український громадянин не зрозуміє своєю бездіяльністю, чи неправильною риторикою, чи якоюсь неукраїнською, непроукраїнською поведінкою, що він є дочетний до підсилення нашого ворога, хоча би навколо пропаганди, чи поширення спеціальних психологічних завдань, чи створення настрою, таке інше, і не зрозуміє, що він за це буде покараний, ну, та Україна буде терпіти від того лайна ще довго. Але варіантів у мене немає, я особливо над цим не задумовувався. Як купити дрони по нужній від... Що ви пишете російською мовою? Ну, що це таке? Ну, майте повагу хоча б до мене. Ну, спілкуюся я з вами, угорець етнічний, за рік вивчив мову. І не допускаю, навіть коли русизм у мене пролазить. А ви мені питання, блін, тою ворожою мовою пхаєте.
понижчі від ринкової вартості, дивіться уважно мою стрічку, я дав чіткі контакти і дав чіткі визначення вартості кожного з окремих засобів, для того, щоб не давали можливість спекулянтам наживатися на вас. Я вам більше скажу, для десятків підрозділів це зараз працює. Ті з них, котрі не попали у перелік розподілу дронів, вони взяли контакти і самотужки, зібравши кошти від добродіїв, як завжди, звернулися по тим каналам комунікації. І окремо від наших 265 дронів з теплаками, буквально днями я передав одній великій групі волонтерів контакти для придбання 300 дронів з теплаками по ціні 3800 євро. По 138 тисяч гривень. Якщо вони гарно попрацюють, може та ціна ще буде знижена, як і у нас була акційна 3400. Але навіть 3800 то є не 300 тисяч гривень, як у спекулянтів. Того треба вам засоби, будьте добрі, зверніться до інформації, котра публічно доведена. Чому бійці без касок, а іноді без шапок? Притуплення міри страху і перегляд пріоритетів життєвих. Каска допомагає в певних умовах. Всіх закликаю носити. Чому не ношу? Шия у мене слаба. Бронежилет ношу. Каску не ношу, із двох зол менше вибираю, для того, щоб більш триваліше бути корисним і дочекати, довоювати до дня перемоги, бажано не з лікарняного ліжка. Як до того, що скоро розпуститься лист та зелень, як це вплине на очі? Ми навчені до підняття зеленки, бо почали свій шлях аеророзвідувальний, хоча й в такій початковій формі, але ще в квітні. Відповідно, коли якраз зеленка підіймалася всюди, і ми знаємо, що з цим робити, і своїм досвідом ділимося, і не вбачаю я в цьому якихось ускладнень. Навпаки, маючи цілорічний цикл стану навколишнього середовища, це суттєво сприяє алгоритмуванню дій у різних умовах, сприятливих, несприятливих, погодних, часу доби, пори року і таке інше. Чому ПМ перевели на інший напрямок через розташування нової бригади? Я відповідав, чого перевели, не буду повторюватися. Як ви вважаєте, чи є перспектива розвитку підрозділів операторів дронів як окремої бойової одиниці, а ще у складі різних родів військ на різні розвідки? Дуже довге питання, дякую. Я, бачите, його лише переглядав, а фактично відповідь на нього дав. По всім бригадам зараз створюються спеціалізовані роти, і це важливо, бо кожну бригаду одна конкретна своя внутрішня спеціальна рота БПЛА зможе забезпечити відповідної кількості очей для того, щоб працювало їх жало і щоб патрулювалися. Починаю пришвидшуватися, бо зверху на екрані бачу 42 хвилини етеру, ви називаєте, для мене запису, то я в шоці, скільки то буде вантажитися і хто то буде дивитися в повній мірі, а ділити на шматки я не звик. Того ЗСУ на правильному шляху в цьому питанні, і ті роти вже формуються. Всіх закликаю, долучайтеся. З тих анкет, котрі ми опрацювали і нам не підійшли, ми дружнім підрозділам ділимося інформацією. Можливо, по якимось іншим критеріям ви підійдете тим бригадам, котрі зараз шукають пілотів. І ми цією інформацією ділимося. Перше. Друге. Звертаюся до тих бригад, знаю їх понад 50. Якщо хтось по якимось причинам ще потребує певної інформації, окей, постучіться в приватні, спробуємо вам допомогти, бо справді пропозиція якісних літунів набагато більше, ніж передбачено штатним розписом новоствореної роти. Всіх прийняти не можемо, а демотивувати хлопців тим, що вони не підійшли, це найгірше, що може статися в момент, коли вони ініціативно зголосилися піти до лав ЗСУ цивільного життя чи з інших підрозділів, що зараз готуються, а ми взяли і їм відмовили. Бо їх всього 20 до 1 пропорція, чи 25. Хотілося б дізнатися, чому деяких людей при мобілізації розподіляють саме до розвідки. Та ж говорив щойно, це стосується вашої попередньої підготовки. Купа курсів. От забув, як називається проєкт посестри Марії Берлінської. Боже, ну я маю його згадати. 9 тисяч пілотів підготувала її школа. 9 тисяч за час війни. Загугліть Марія Берлінська, вам видасть назву її школи.
Марія, вибачай, я просто не запам'ятовую ті всі назви, але ви знайдете. Маючи на руках сертифікат і не виключно школи Марлії Берлінської, є 5-6 школ, чиї сертифікати вже сприймаються як посвідчення того, що ви пройшли гарний теоретичний шлях з попередніми практичними заданнями і спроможні приступати до більш глибокої підготовки, навчання з подальшим застосуванням у бойових підрозділах, до яких зараз набирають велику чисельність народу. В підрозділі будуть більш потужні птахи, лелеки, фурії чи тільки ближнього радіусу дій. Доповідаю, всі види птахів, практично всі, у нас присутні, але специфіка виконання бойових завдань у Бахмуті не передбачала використання будь-яких розвідувальних чи ударних великих дронів. В більшості це пов'язано з дуже щільною сіткою радіоелектронної боротьби, що створив ворог. І більшість цих крил в такому щільному секторі боротьби працюють на складних умовах чи не працюють взагалі. І це призводить до їх ненормованої загибелі. Того в відповідних секторах використовується відповідне обладнання. Крім іншого, у Бахмуті настільки близька і щільна лінія фронту, настільки близький контакт, що запускати дрони з великої дальності недоцільно. Бо найширша смуга там лінії фронту не перевищує там кілометр, а місцями становить 50-100 метрів. Відповідно, польоти цивільними дронами є більш ефективні з точки зору швидкості їх підйому, безпечності їх збереження, виконання завдань коригування, патрулювання чи всіх тих інших, котрі покладаються на такого виду засоби. Всі інші засоби, от зараз ми на іншому секторі, як і до того на півдні, так і зараз на сході, ми маємо можливість їх використовувати і використовуємо в умовах, котрі для них більш передбачені. Інших засобів ми не потребуємо. Бо щоб отримати відповідний засіб, не забуваємо, що на ньому ще треба місяць і більше навчитися. Щоб отримати Р-18, нам довелося пілотів відправляти і тривалий час проходити заняття. Не буду розповідати про все інше, для того, щоб не було розуміння, що насправді у нас ще є. Чому не застосовувати великі дрони? Це вже було. Чи живий проєкт з нейросіткою? Дякую за запитання. Проєкт з нейросіткою набирає обертів. Я вам більше скажу, один з його засновників, це є десятка програмістів, бізнесменів, котрі на власній ініціативі свого часу започаткували, використовуючи наше технічне завдання, використовуючи наші матеріали зйомки, започаткували зрощування тої нейромережі. Так ось, один з засновників проєкту Vision сьогодні мобілізується для того, щоб безпосередньо сісти у підрозділі птахів Мадяра і звідси координувати подальший розвиток цього проєкту нейромережі. В випадку, коли він запрацює настільки, що в рамках тестування ми визначимося, що він може бути корисний воїнам ЗСУ, ми поширимо його якнайшвидше до всіх профільних підрозділів для того, щоб краще і ефективніше справлятися з бойовими задачами, котрі перед нами ставляться. Коли птахам Мадяра передадуть байрактари. Вірите в те, що так званий контрнаступ відбудеться? А тут не треба вірити, треба знати, що у війни є свої фази. І наступна фаза, котра нас очікує, це наступальна фаза. І ми будемо всіх зусиль докладати для того, щоб якнайшвидше повернути всі наші територіальні загарбані ворогом території і відновити територіальну цілісність і національну безпеку держави. У підмогу нам ті партнери, котрі нас насичують зараз відповідним військовим засобами та боєприпасами. Дай Боже, щоб вони це зробили в нетривалий термін, а у головнокомандування вистачить розуміння доцільності тих чи інших контрнаступальних дій якнайшвидше. Будьте в цьому впевнені. І вірте в те, що є голови, котрі над цим міркують дуже тверезо і налаштовані виключно на пониження втрат серед цивільного військового населення і збільшення ефективності ведення нами бойових дій. Прочитав шалену статистику, 7-1 піддерські втрати, хробачі втрати відносно наших. Тобто
на одного нашого загиблого 7 вбитих ворогів. От одного нашого загиблого. І от над цим працює командування, розраховуючи свої операції, щоб от та кількість була якнайменша. Бо війна без втрат, на жаль, неможлива. Нещодавно Китай заборонив продаж коптерів DJI, Autel в Російській Федерації та обмежив функціонал вже придбаних, зокрема, видалив софт з App Store. Як, на вашу думку, це вплине на поле бою і чи з'явились якісь обмеження для наших дронів? Дивіться, я з практичної площини скажу. Та кількість застосовуваних хробаками сьогодні, у березні 2023 року, на всій смузі фронту засобів марки DJI свідчить про те, що це велика маніпуляція. Може, що закриття DJI продаж в Росію, може офіційне закриття продажів для фізичних осіб, воно і закрите. Але централізовані поставки на фронт до хробачого війська тих засобів було, є, і я не бачу обставин, при котрих зменшиться оснащення хробачні тими засобами марки DJI. Я вам більше скажу, вони настільки безбашені, що вони їх навіть не анонімізують. Вони працюють в лобову, відкриту, по безпреділу, як то кажуть. Їх видно аероскопом на 40 кілометрів. Звідки, що, куди і як і таке. Це робить лише той, кому глибоко все рівно на цілісність тої техніки, та й на особисте життя теж, бо вдається виявляти їх місце розташування. Тепер в Бахмуті немає аеророзвідки. Відповідав, це не відповідає дійсності. Достатньо там аеророзвідки, про що свідчить активне ведення бойових дій. Як відносишся до людей, які зараз, блін, та що ж таке? Ну і те саме. Так. На вашу думку, скільки ще росіяни зможуть наступати? Скільки ми їм дамо? Переведення пов'язано... Яке переведення? Переведення пов'язано з закупівлею? Ні, взагалі не пов'язують ці фактори. В подальшому, значить, дякую, що спитали про дрони. Значить, який план наступних дій? Забезпечимо виконання роздачі дронів по попередньому збору. Тих 265 дронів, з котрих 189 буде розділено між підрозділами в околицях та безпосередньо в Бахмуті. Побачите живі відгуки військовослужбовців. Після того, як воно так заходить і в такий спосіб працює, окей, зробимо безпрецедентний збір, зробимо все прозоро, розподіл підрозділів, вскриємо ціни, вскриємо ланцюги доправлення, таке іншого, як робимо це і зараз, для того, щоб було прозоре розуміння, що принаймні один канал працює. Хоча на сьогоднішній день ми щедро поділилися інформацією з приводу справедливих цін та джерел придбання з усіма гуртовими купцями, кого це стосувалося. І серед них, з тими, кому ділилися, немає жодних спекулянтів. Це все фонди, котрі акумулюють гроші, називають чіткі організми, для котрих вони збирають гроші. Є прецеденти, коли організми самостійно виходять і кажуть, от ми зібрали кошти, нам треба там 10 дронів. Окей, 10 дронів в одні руки ми дати не можемо. Ми це з вами пояснили. 265 не ділиться по 10 на 50 організмів. По 2, по 3 дамо. Інші, окей, от вам канал, докуповуйте, майте справедливу ціну, не давайте себе обдурити. Якщо, обіцяю, якщо зустрінемо суттєвий тиск зі сторони спекулянтів, котрі пробуватимуть впливати на нас там, не знаю, в юридичній площині, фізично, хоча це ржачно звучить, там ще якісь допустить там спроби унеможливити прозорий рух по справедливій ціні дронів, я впевнений, немає і не може бути у них підтримки з позиції когось супервпливових. Повірте, отримують вони розголос дуже швиденько, незалежно від сил притиску, який будуть спричиняти на безпосередньо доповідаючого.
Дивіться, питань є купа, але вже до години підходить спіч. Я тут не бачу гострих, я тут бачу, де ви, що ви, як ви, дай Боже здоров'я, гурки, паски і таке інше. Чим допомогти і все інше. По суті, по гостроті я вам в цій годині, із тих, хто має терпіння послухати, розібратися, розказав про все по етапам, що найбільше обговорюється. Того, мабуть, цього достатньо. Найближчим часом вже, як то кажуть, сформую думку, якого рода контент для вас писати на тому єдиному джерелі. Ще раз повторюся, у нас це тільки телеграм-канал і копія на сторінці Facebook Мадяр. Навіть канала YouTube у нас поки нема. Все, що ви в YouTube бачите, це результати там розміщення всіми тими джерелами, кому інформація від нас цікава. Ще раз повторю, вимушений повторити, про дію великої кількості шахраїв навколо нас, котрі щоденно пробують розвести серед підписників у приватних повідомленнях тих, хто пропонує свою допомогу. Не ведіться, не існує ніяких позапланових зборів. Є постійно діюча картка, що висить у шапці цього каналу, на котрій в довільній формі будь-хто з донаторів може зробити пожертву на витрати підрозділу, котрі прозорі до звіту і до цифри накопичення шляхом нажаття на посилання Монобанк, котра відображає накопичену суму. Ніяких окремих, тим більше приватних зборів. У приватних повідомленнях терміново переведіть кошти, терміново те, якась криптовалюта, ще якісь речі, не застосовувалась, не застосовується і не буде застосовуватися ні мадяром, ні будь-ким уповноважених бійців підрозділу «Птахи Мадяра». Ніякі організації ми не делегуємо ці повноваження, тим більше ніяких приватних повідомлень з цього приводу не звертаємося. До мене писали люди, котрі умудрилися там і по 80, і по 100 тисяч гривень задонатити. Ну, то мені прикро, що ви такі, вибачте, трошки необережні, м'яко кажучи. Бо стільки, скільки я повідомлень з цього приводу робив, писав і закоментовував, це свідчить, що або ви нас не слухаєте, і тоді ви що? Ви хочете задонатити просто купити для своєї совісті якесь містечко? От там мадяр щось верещить, давайте я йому переведу. Ще й таку суму немаленьку. Або ви справді вболіваєте за нас підрозділ, і тоді, як ті 300 тисяч підписників, що на цьому каналі, я впевнений, кожну хвилину кожного мого повідомлення чують. І жоден з них, я впевнений, не зробив помилкового переводу по чимось приватному цьому самому повідомленню. Не хочу вас образити, просто я втомився вже переконувати вас в тому, що не потрібно робити зайвих руків, підкріплюючи шахраїв, спонукаючи їх до подальших дій, пов'язаних з розводом вас на гроші. Та й таке. Війни попереду багато. І вистачить її, на жаль, всім. Я щиро бажаю, щоб якнайменше торкалася вона кожного з нас своїми трагічними наслідками. Економічними, духовними та наслідками обмеження пересування торкнулася вона вже. Втраченими життями торкається більшості. Серед знайомих, родичів, близьких і друзів торкається більшості з нас. І так буде, допоки та війна буде тривати. Тому наразі закликаю ще раз об'єднати всі зусилля, вимкнути зайві емоції, підвищити пильність стосовно отриманої інформації, зберігати холодну голову, не вестися на провокації і не довіряти першій зустрічній інформації, роблячи, попри це, беззворотні висновки, декларуючи їх подальшому і розповсюджуючи цю неправомірну інформацію чи не відповідаючи дійсності. Лише свідомо загальними зусиллями ми наближимо той час перемоги. А я, до речі, через 30 секунд якраз вкладуся в годину того спіча. Тому все, що залишається, побажати вам тихої та теплої, а всім воїнам ЗСУ
як можливо, спокійної та продуктивної. Очі та жало. Тахи мадяра на бороні, а мадяр завжди на зв'язку. Все є, було і буде Україна.